все. Зручно себе добирати, робота нормальна, нормально платять. Угу. Працюємо з 9 до 6 години. Ну, то ми не хочемо, щоб відібрали, бо ми тут працюємо, люди мають роботу, і ми всі роботою задоволені, задоволені, нормально платять. Ну, хочу відібрати, і так, ну, так, ну, говорять, що дуже, ну, так, люди не такі мають бути, що хочуть відібрати. Тоді от люди всі лишать без роботи, ми будемо без роботи.